такого никогда не было. Никогда не было такого подобного, чтобы она пропадала, чтобы не приходила домой. Я не знаю, что с ней случилось. На Хмельниччині зникла 38-річна жінка. Ще у минулу суботу Валентина Луканцева разом з подругою поверталися з обласного центру додому у Віньковецький район. Щоб було швидше, вирішили добиратися автостопом. Їхала з Хмельницького від дитини до Ярмолинець, Віньківця. І до пункту призначення вона не появилася. Подруга додому повернулася, а ось від Валентини за майже тиждень немає жодної звістки. Тож де вона зараз, родичі не знають. Дзвонити, телефон не відповідає. А дитина плаче, кожен день дзвонить, плаче, хоче до мами, щоб маму знайшли. Валентина, кажуть рідні, була одягнена у білу футболку, чорні лосини та джинсову куртку. Усі, хто, можливо, бачив чи знає, де вона, просять допомогти. Може, її де держать, може, де утримують, може, здіваються де над нею. Що не може в лікарню попала, що не може сообщити о собі. Не знаю даже, що думати. У Валентини є малолітня донька. Вона постійно плаче та питає про маму. Тож рідні усіх краян просять допомогти знайти зниклу. Самі ж вже звернулися до правоохоронців. Зараз оперативно-розшукові заходи по встановленню місця знаходження паралельно проводяться і правоохоронцями Житомирської області. Відкрито кримінальне провадження, в рамках якого проводяться слідчо-оперативні заходи. І тому поліція буде вдячна всім, хто може надати будь-яку інформацію щодо місця знаходження зниклої, буде дуже вдячним. За словами правоохоронців, жінку востаннє бачили на Житомирщині. Як вона там опинилася, родичі не розуміють, тож звертаються до жителів із сусідньої області. Допоможіть, будь ласка, її знайти. Луканцева Валентина Володимира. Може, хтось бачив її, десь хтось. Допоможіть, не байдуже люди. Дуже прошу, щоб допомогли знайти її, бо дуже дитина її плаче, дуже проситься до мами. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.